B-boy. Proud to present. Привіт, український YouTube. Це одна з моїх нових рубрик для фотографів. І сьогодні буде трішечки нестандартний випуск, тому що він буде зніматися на телефон. І в ньому я розповім, якою технікою я користуюся і які аксесуари при цьому задіяні. Це мій фотоапарат Canon 6D. Я його придбав у 2015 році і повністю ним задоволений. На сьогоднішній день я вже нафотографував близько 200 тисяч знімків на нього. І як ви можете побачити, на моєму фотоапараті стоїть батарейний блок. Раджу вам купляти тільки оригінальний, тому що китайський при тривалій зйомці може згорати. У батарейному блоці також стоять два оригінальних акумулятора від Canon. Чим вони кращі від аналогів? Тим, що автономність роботи більша. Тобто з оригінальних двох батарейок ви можете зробити близько 2000 знімків, а з китайської однієї тільки до 400. А про зйомку відео я взагалі мовчу. Ще ви можете наклеїти захисну плівку на два екрани. Їхня перевага в тому, що ви збережете екран від царапин і при бажанні продати фотоапарат у нього буде товарний вид. Хочу розповісти вам про ремінь. Той, який йде в комплекті, з часом він жирніє. Тобто, якщо у вас сильно запотіває шия, рекомендую взяти ось такий еластичний. У мене їх два. Він гарно переться і швидко висихає, на відміну від того, що йде в комплекті з фотоапаратом. Також додатково я взяв резиновий чохол. Він захистить ваш фотоапарат від дощу та снігу. Є тільки один недолік. Він не дуже сумісний з батарейним блоком та штативом. Тому рекомендую вам використовувати чохол з одним акумулятором та без батарейного блоку. До речі, зовсім недавно взяв ось такі щіточки для чистки матриці. За допомогою них в домашніх умовах без походу в сервісний центр можна очистити матрицю від пилюки. Тому можу вам їх рекомендувати. А ще при бажанні, але це не є обов'язково, ви можете взяти резинову грушу для очищення від пилюки видошукача. Показую приклад. Дві груші. Перша з клапаном, а друга без. Краще взяти з клапаном, тому що груша не буде затягувати та виштовхувати назад пилюку. Обділося. Для запису фото та відео я використовую такі карти пам'яті. 64 ГБ для масштабних подій, весілля, випускні і так далі. 32 ГБ для невеликих груп людей, студентів, дні народження тощо. 16 ГБ для малих фотосесій. А це мої об'єктиви 85 мм, 50 мм та 28 мм. Найкращим варіантом для новачків є придбання 50-ки. Він є універсальним. Тобто ним можна знімати як і портретні фото, так і групові. Знаю таких фотографів, які виїжджали суто тільки на 50-ці. 85 мм – портретний об'єктив. Та 28 мм – це ширококутний об'єктив. А це мій спалах, оригінальний від Canon Speedlight 430EX2. Користуюся вже ним більше 5 років. Розсіювач для спалаха. Використовується для пом'якшення світлового потоку, що сприяє отриманню знімка з більш м'якими тінями. Радіосинхронізатор Yongnuo 622C. Софтбокс розміром 60x60. Стійка Arsenal 2000 для студійного обладнання. Також, щоб не тримати софтбокс в руках, його можна зафіксувати на даній конструкції. Для живлення техніки, спалаху чи синхронізаторів рекомендую багаторазові пальчикові батарейки, які заряджаються від такого пристрою з індикатором готовності заряду. Якщо ви хочете матеріально підтримати розвиток мого каналу, всі необхідні реквізити є в описі під цим відео. Всім дякую за увагу. Станіслав Грибович. Зустрінемось.